У Тернополі не розминулися три автомобілі. Дорожньо-транспортна пригода сталася на проспекті Злуки через одночасне порушення правил дорожнього руху двома водіями. Як з'ясувалося, кермувальник Мазди повертав ліворуч на автозаправку через зустрічну смугу для руху транспорту. А водій автомобіля Міцубісі їхав прямо по смузі, що дозволяє рух тільки праворуч. В результаті цього дві автівки зіткнулися, опісля ще й з «Фольксвагеном», який рухався в попутному напрямку. На порушників патрульні склали адміністративні протоколи. Окрім цього, двоє учасників автопригоди отримали постанови за керування транспортним засобом без відповідних документів. Поліцейські затримали чоловіка, який поцупив деталі залізничної колії. Пошкодження помітили залізничники на вулиці Фабричній. Невідомий розкомплектував верхню будову колії, викравши 6 підкладок та 22 костилі. Причетним до крадіжки виявився 36-річний тернополянин. Чоловік не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Він неодноразово був судимий за майнові злочини. Крадені деталі затриманий хотів здати на металобрухт. Проте не встиг. Речові докази у нього вилучили. У поліції відкрили кримінальне провадження. Двох жителів Монастириська підозрюють у незаконному заволодінні авто. Як з'ясувалося, зловмисники давно запримітили чужий транспортний засіб, який господар завжди залишає на ніч без нагляду. Вночі крадіям вдалося проникнути до салону і завести двигун. Втім, дороги вони потрапили у дорожньо-транспортну пригоду, в'їхали в огорожу приватного господарства. Залишивши пошкоджений автомобіль, крадії втекли. За фактом крадіжки у поліції розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. На Тернопільщині правоохоронці розшукують чоловіка, якого підозрюють у крадіжці. Подія трапилася вночі 5 квітня у місцевому готелі «Кременця». Зловмиснику вдалося увійти в довіру до потерпілої та посупити у неї золоті вироби. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо вам знайома ця людина, телефонуйте за номерами, які бачите у себе на екрані. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.